Цей посадовець вимагав кошти неправомірно за пришвидшення в оформленні паспортів для виїзду за кордон громадянам України. Виявлено, що 19 грудня 2016 року цей посадовець вимагав та одержав від особи неправомірну вигоду в розмірі 1350 гривень. Він постійно переносив зустрічі з заявником, а неправомірну вигоду хотів отримати виключно через третіх осіб. За вказаним фактом Хмельницької місцевої прокуратури внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, спрямовані на одержання та фіксацію доказів. Крім того, вирішиться питання щодо повідомлення вказаній особі про підозру та обрання щодо неї запобіжного заходу.